Масштабна пожежа у Кропивницькому, ковідний антирекорд та на кого впливає затемнення. Про головне і цікаве в наших новинах. Добрий вечір. У Кропивницькому палало 500 квадратних метрів складських приміщень. Меблеві склади на Катранівці спалахнули ще об 11 ранку. Втім, через легкозаймисті матеріали вогонь швидко розповсюдився на велику площину. Приборкати полум'я рятувальникам вдалося за 2 години, однак ліквідація пожежі тривала довше. За попередніми даними, травмованих і загиблих немає. До гасіння цієї пожежі залучено 30 чоловік особового складу та 6 одиниць техніки ДСНС в області. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці. 241 людина захворіла на Кіровоградщині на COVID-19 за минулу добу. Це черговий антирекорд. Про це повідомила під час брифінгу головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Серед захворівших 17 дітей. Лікарка зазначила, наразі спостерігається щоденне зростання всіх карантинних показників. Щоденно помирає в середньому десяток людей. Але поки що Кіровоградщина тримається в жовтій зоні. Міністерство охорони здоров'я заанонсували зміни в умовах адаптивного карантину. Планують запровадити обов'язковий повний курс вакцинації для працівників і відвідувачів в жовтій зоні. Ми кожного дня реєструємо наближення і збільшення індикаторних показників. Якщо проаналізувати останній тиждень, то ми стрімко починаємо зростати і по кількості випадків, і по зростанню показників. Поступово збільшується завантаженість ліжок з киснями. День гідності та свободи відзначатиме Україна у неділю. 21 листопада – день початку одразу 2 революцій – помаранчевої в 2004-му і революції гідності в 2013 році. Ці події назавжди увійшли в історію як ключові моменти українського державотворення. І творцями цієї історії стали звичайні громадяни з різних куточків країни. Двоє учасників революції гідності з Олександрії своїми спогадами поділилися з Євгенією Ніколаєвою. На Майдані Незалежності Олександр Лещенко був спочатку грудня 13-го року. Пригадує, як Михайлівський собор почав бити у набат. Це допомогло зібрати ще більше людей. Ви розумієте, останній раз він бив за часів монголо-татарського, це 13 століття. То тоді ж глушили інтернет, зв'язь, і благодаря набату Михайлів собор, київляни ночі сходилися. Коли був набат, ви знаєте, таксісти, шкурадьори, але вони безкоштовно підвозили людей до Майдану. Не всидів вдома і 65-річний олександрієць Микола. На Майдан поїхав допомагати. Роботи було багато. Днем ми ходили, я вже розказував, на суди. Визволяти студентів, прокуратуру там неділю почти ночували. Пригадуючи події 8-річної давнини, чоловіків і досі ображає думка, що нібито на Майдан їхали за гроші. Я особисто їздив за свій кошторис. Може, якась там доля правди є, якісь і з ким я спілкувався, були йшли за ідею. Підтримували протестувальників звичайні люди, бізнесмени, зірки шоу-бізнесу. Кузьма теж ж. Стояв якраз, і він машину під'їжджає. Я говорю, що ти сюди їдеш? Та, каже, я здорову фуру привіз, продуктів там, що зимою необхідно. Люди київляні, скільки постелі, різні одежа, обув, продукти питання носили. З початком війни на Сході Микола почав волонтерити, а Олександр у лютому 15-го пішов добровольцем в АТО. Нині ж щороку вшановують пам'ять Небесної Сотні разом з іншими олександрійцями. Цього року День Гідності і Свободи відзначили біля пам'ятника Кобзареві. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. 47 людей загинуло на пожежах в області за цей рік. Лише у Кропивницькому через недотримання правил безпеки горіло більше сотні домоволодінь. Більшість трагедій стається під час опалювального сезону. Тому рятувальники в цей період щотижня проводять з людьми профілактичні бесіди. В рейді з надзвичайниками побувала Ірина Вернигора. Треба обігріватись безпечно, дотримуватись правил пожежної безпеки під час опалювального сезону. Хочемо вам дати таку листівочку, де прописані правила пожежної безпеки. Про важливість дотримуватись правил пожежної безпеки рятувальники нагадують пенсіонерці Ларисі Кульченко. Жінка говорить, щороку викликає фахівця, аби перевірив та почистив котел, адже якось ледь не зайнялося. Кожний рік роблю профілактику всього, потім перевіряю все, тягу там прочі. Тому що один раз у мене було неприємно.
У будинку 87-річної Віри Грек знайшли порушення. На кухні пенсіонерка у розетці поставили несертифікований трійник-розгалужувач. Якщо один тільки прилад дозволяється, не користуйтесь, тому що воно, на нього сертифіката немає, якої воно якості. Саме там може статися загорання, контакту не буде і станеться коротке замкнення. Бабуся пообіцяла прилад прибрати. Ну нічого, ми переробимося, ми зробимо добре, щоб було, щоб не було замічань. Найголовнішою проблемою пожежі може стати стара електромережа, зазначають рятувальники. Зараз електромережа в деяких будинках прокладена ще давно, і вона в деяких місцях втрачає свою ізоляцію. Є порушення пічного опалення там, де воно використовується. Початку року на Кіровоградщині сталося 1500 пожеж. В них загинуло 47 людей. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Янголи просять про допомогу. Міжнародна благодійна організація, що рятує онкохворих дітей у Кропивницькому, потребує підтримки. Через борги волонтери змушені призупинити допомогу для обласної дитячої лікарні. В гематологічному відділенні там постійно знаходяться кілька десятків онкохворих дітей. І вони щоденно потребують дорогих препаратів, які батьки часто не спроможні купити. Скільки потрібно на відновлення фонду, а відповідно і на порятунок дитячих життів, дізнавалася Марія Тарасенко. Це тільки, в мене вдома штук 20 мішок, а це Соня. Це зайчик такий. Це життєрадісна дівчина Вікторія. Вона бореться зі смертельною хворобою крові. Жити без дороговартісних препаратів Віка не може. На них треба щомісяця 60 тисяч гривень. Для її родини сума непідйомна. Ексіджат, він стоїть 22 тисячі. Це самий дорогий препарат, який зараз на даний момент. На 2 неділі одна пачка. Протягом 1,5 року дівчині з ліками допомагали волонтери. Загалом на лікування Вікторії зібрали і витратили понад 500 000 гривень. Підтримка дуже велика. Якби не вони, то вряд ли би ми я би жила. У сусідній палаті під крапельницею Наталка. Про діагноз рак крові дівчина дізналася на початку жовтня. Наразі проходить хіміотерапію. Медики прогнозують, що пробути у лікарні Наталці треба щонайменше 8 місяців. Я лежала тут, і до мене моя мама звернулася про допомогу, і я дуже благодарна Янголу життя, що вони нам дуже допомагають. За день треба потратити 2000, навіть більше, щоб купити роствори, оце все, таблетки, дуже багато. У гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні наразі 12 пацієнтів. Лікування однієї дитини на день вартує від 30 до 100 тисяч гривень. Держава багато дає чого, але недостатньо. В тій кількості є медикаменти, яких немає. І янголи серед ночі можуть прийти і допомогти. Коли їм подзвонять, вони тут через 3 хвилини вони вже тут. Але далі допомагати цим дітям волонтери не можуть. Благодійний фонд «Янгол життя» нещодавно повідомив про закриття програми підтримки онкохворих дітей. Адже замість накопичень фонд має борг у кількасот тисяч гривень. Ну, якщо раніше у нас був якийсь запас грошей, і ми могли оплатити в долг, а потім збирати, то зараз у нас немає цього запасу. Ми не можемо зараз, допомогти наперед ми не можемо, к сожалению. Зараз таке час, коли потрібна підтримка іменно нам. Потому что янголи, вони теж устають. Вот ми устали, і устали від того, що ми дуже боїмося сказати «нет». Ми розуміємо, наскільки важливо пройти лечення вовремя. Аби відновити діяльність фонду, необхідно терміново зібрати 150 тисяч гривень. Тож наразі волонтери сподіваються на підтримку. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Коридор затемнень. Він розпочався сьогодні зранку з місячного затемнення та завершиться 4 грудня після повного сонячного. Побачити його в Україні не можна, втім, вплив здійснює на всіх жителів. Це явище також починає новий цикл, який продовжиться 2 роки. Що говорять про цей період астрологи та як впливає це явище на кропивничан, Ірина Вернигора розкаже. Сьогодні відбулось місячне затемнення, воно тривало всього 6 годин, а от впливатиме на людей 2 тижні. Аж до сонячного. Це явище астрологи називають коридором затемнень. Більшість в цей період відчувають зазвичай погіршення самопочуття. На стан впливає, для мене так. Для мене ні.
Ну, головні болі чаще з'являються так. Я з цим, ну, магнітно залежна людина, так. На мене не впливає, але на родичі впливає. Особливо ті, ну, похилого віку, то вони це відчувають. А я саме? Тиск піднімається, серцебиття. А я гіпертонік, через то впливає. Да? Давлення піднімається, так. Да. Але затемнення має вплив і на інші сфери життя. Астрологиня Оксана Лаушкіна говорить, цього разу фокус на відносинах. Найбільше відчують його Телець та Скорпіон. Це затемнення, воно переключає фокус уваги більш на відносини і на фінанси. Так як Телець, він відповідає за відносини, за фінанси, за таланти, за ресурси. А і Скорпіон, він відповідає за внутрішні якісь трансформації. Тож радить у цей період не приймати кардинальних рішень, а краще зробити генеральне прибирання. Рішення, які прийняті в період затемнення, вони якби отримують таку печатку від Всесвіту, яка закарбовує це рішення, і події, які будуть траплятись після прийняття цього рішення, вони вже, ну, можуть бути неминучими. Робити всілякі чистки дому, житла, організму. Езотерики взагалі радять в цей час чиститись від всього зайвого на всіх рівнях. На рівнях думок, на рівні майна, як я вже сказала. Завершиться коридор затемнень 4 грудня. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Головне, аби коридор затемнень не псував настрій. Залишайтеся завжди у гарному гуморі. Всім веселих вихідних. А яка буде в ці дні погода, Марія Тарасенко розкаже. Ще трохи дощитиме, але стане тепліше. 20 листопада в день очікуються невеликі опади. Вітер північно-західний з поривами до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме від 5 до 10 градусів тепла. Вночі – 1-6 градусів із позначкою «плюс». У Кропивницькому в день очікуємо плюс 7, плюс 9 градусів. Вночі від 1 до 3 градусів тепла. Усім гарних вихідних. До зустрічі на телеканалі «Вітер».